Підприємці проти електронної звітності. З 1 січня Міністерство доходів і зборів України запроваджує обов'язкову електронну звітність з ПДВ. Паперових декларацій більше не буде. Проти нововведення виступили кіровоградські підприємці. Вони вважають, цей закон тиснутиме на бізнес. Обговорили закон на зібранні Асоціації платників податків, з якого повернулася наша Інна Примак. На зібранні Асоціації платників податків прийшли з півсотні підприємців області. Роботу розпочали з виборів голови місцевого осередку асоціації. У мене є пропозиція обрати Ігоря Вікторовича Волкова. До 2010 року він вже займав цю посаду. У нас є можливість його поновити на цій посаді. Кандидатуру Ігоря Волкова підтримали одноголосно. Потому перейшли до обговорення закону, що зобов'язує платників ПДВ подавати звітність до контролюючого органу виключно в електронному вигляді. Головна мета, яка переслідується, це ліквідація податкових ям. Але на наш погляд, органи фіскальної служби і держава мають робити це в інший спосіб, іншими адміністративними заходами. Нам здається, що це є відкатом від європейської цивілізованої практики у сфері податкового законодавства. Підприємці певні, цей закон тиснутиме на них. Найбільше проблем матимуть керівники малого бізнесу. Введення електронного реєстру податку на додану вартість, по-перше, вона настільки зажимає бізнес в своєму розвитку, тому що, і знову ж таки, такий поле для корупційних дій, ну просто жах. Ви ж розумієте, що в будь-якому податку можна знайти вихід із ситуації. Це або ти домовляєшся, або ти платиш. Керівники Асоціації платників податків України вже звертались до Кабміну з проханням відмінити цей закон. 29 листопада нарешті Міністерство фінансів зібрало і бізнес, і все, і почалась дискусія, записали. Пункт відмінити положень закону 1621. Завдання громадських організацій контролювати цю річ і не дати можливості не довести обіцянки влади до реалій. Обговорення тривало понад годину. На сам кінець підприємці написали листи в Кабмін та президенту з проханням відтермінувати закон. Вважаємо за необхідне призупинити введення з 1 січня 2015 року системи електронного адміністрування ПДВ, розглянути можливі альтернативні моделі адміністрування ПДВ, внести необхідні зміни до закону України від 31 липня 2014 року з метою удосконалення механізму адміністрування податку на додану вартість. Звернення підтримали всі присутні підприємці. Інна Промак, Іван Фоміченко. День за днем.